Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка. В такий нелегкий час мені під руку попалося декілька видів техніки з нашого магазину і що є в наявності. От можете почути, що на задньому фоні співають пташки, світило сонечко, йшов легенький дощ, небо сьогодні мирне і це добре. Отож, про що я казав на початку відео, що я таке молов, ось до вашої уваги. Одноциліндровий двигун з водяним охолодженням, класика виконання мототрактора і зубр в тому числі. Нічого цікавого про нього не розкажу, з належним доглядом всі двигуни ходять і ходять. В ньому встановлена трьохточка і самоблокуючий задній диференціал. Привід тільки задній і він має широку резину. І для такого класу техніки це доволі хороші показники. І з цією потужністю це доволі збалансований мототрактор. І ось я вам не збрехав, справді трьохточка. Є ще й вал відбору потужності на 540 обертів хвилину. Бачите, самі пера без сварних швів. Тобто з такого металу, як їх роблять, це, думаю, більше плюс. Що ще можу сказати, що з цією трьохточкою цим трактором ще можете щось зробити, начепити якусь саму дешеву або яку самі склепали картоплесажалку, і ось сезон уже і якраз можна їхати заробляти, обкатувати мототрактор. А це що, я вам сказав, що в нього широка резина, да? Ну і це правда, бо передня гума в нас 6х12, а задня 9,5х20. І для мототрактора це доволі широка резина. Рольове в ньому механічне, бачите, малесенький люфт. Це заводські параметри, в принципі. Це він добре крутиться, на ходу взагалі легко. І тепер перейдемо до місця оператора, водія такої техніки. Для вас буде тут встановлений такий людський, м'який резиновий руль. Щочек мотогодин. Давлення масла і температура двигуна. Під рулем що ми бачимо? Ми бачимо рычажок аварійки. З іншого боку ми маємо замок запалювання, він запускається з електростартера. І ось такий стандартний перемикач світла, поворотів, підсвітки. Ось ще заряд акумулятора показує електронний циферблат. Бачите, маховик, тут має бути 4 ремені, з яких встановлено тільки 2, але то таке. Дивимось, тут звичайна коробка передач стоїть. 3 передачі вперед і 1 назад, і ось ще рычажок повишених і понижених. Бачите, ручний газ, управління гідравлікою. Все під рукою у водія, для ніг місця достатньо. Я зараз тут не сяду, бачите, трошки накапало мені, підмочило справи. Є ще такий штатний. Ящичок для інструментів. Це дуже добре, бо я знаю, завжди приходиться колхозити якийсь ящик для інструментів. Ось бачите, є ще ковпачок на ВОМ. Я його накручу на різьбі. Прекрасно, ви собі там змастили, накрили, і ніяка пилюка до нього ніколи не добереться. Ще ось такий додатковий шарнірний механізм. Я не знаю, для чого він, і не буду його чіпати. Ну що ж, заведу на ньому і проїдуся.